Бойся! Чотири свята. Це покрова Пресвятої Богородиці, це День українського козацтва, День створення УПА і вже День захисника України, який вже є державним святом. Я пам'ятаю, як ми святкували цей день до Майдану. На наші марші тоді виходило набагато менше людей, ніж зараз. Кожен наш марш, кожен наш захід майже весь повсякчас закінчився якоюсь сутичкою з поліцією. Але тепер це вже державне свято. Тепер гімн ОУН – це гімн української армії. Україна зміцнюється, національна свідомість підіймається. Але не варто розслаблятися, не варто забувати про наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Не варто забувати про війну, яка тліє на сході. Не варто забувати про наші окуповані території. Наче триває велика боротьба. Боротьба, в якій ми не можемо пообіцяти людям нічого, окрім крові, поту і важкої праці. До шляху до нашої справжньої, омріяної незалежності і величі нашої країни. Але сьогодні ми святкуємо. Відзначаємо День українського чину, День українських героїв і День українського звитяги. Зі святом вас, українці! Слава нації! Смерть ворогам! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опромінишся! Славою твоєю опромінишся! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязканом кайданів! Задзвони мені брязканом кайданів! У тюрм скрипав шибениць понурі ранки! Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросло завзяття в міць. Щоб зросло завзяття
місць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так, як ішли герої, за тебе святу. Так, як ішли герої, за тебе святу. За твою славу. За твою славу. За твої святі ідеї. За твої святі ідеї. Щоб помстити ганьбу неволі. Щоб помстити ганьбу неволі. Потоптану честь. Потоптану честь. Глум катів твоїх. Глум катів твоїх. Невинну смерть замордованих дітей твоїх. Невинну смерть замордованих дітей твоїх. Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Величну смерть героїв української нації. Величну смерть героїв української нації. Спали вогнем життя творчим суполі до серця моєму. Спали вогнем життя творчим суполі до серця моєму. Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпимий дух. Скріпимий дух. Загартуй волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах нехай знайду я смерть. У тих чинах нехай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розпливуся в тобі я. І розпливуся в тобі я. І вічно житиму в тобі я. І вічно житиму в тобі я. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Свята. Свята. Могутня. Могутня. І собор. І собор. Слава Україні. Герої слава. Слава нації. Слава. Україна. Боже до все. Україна. Боже до все. Україна. Боже до все. По молитві. По молитві.